Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашої компанії. Це програма «Між нами» в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Власне, як можна долучатися? По-перше, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», по-друге, наш офіційний сайт zp.suspilne.media і, по-третє, не забуваємо про наш студійний вайбер 095-92-00-356. Сьогодні у програмі поговоримо про підсумки еко-ініціативи озеленення планети, а також дізнаємося про те, що таке екологічна психологія. Залишайтеся з нами і починаємо з блоку новин. У Запоріжжі адресну цільову допомогу отримують особи з інвалідністю з пересадженими органами. Як повідомляє Управління соціального захисту населення Запорізької міської ради в рамках міської комплексної програми, щороку надається одноразова адресна цільова допомога особам з інвалідністю з пересадженими органами, у тому числі дітям. Виплати отримують громадяни зазначеної категорії, котрі перебувають на обліку в лікувальних закладах міста та зареєстровані у Запоріжжі. На сьогодні це 47 містян, серед яких 4 дитини. У квітні кожен з них отримує адресну цільову допомогу у розмірі 1000 гривень. До 1 вересня 2021 року Пенсійний фонд України проведе перший конкурс для відбору організацій, які здійснюватимуть виплату і доставку пенсії та грошової допомоги за місцем фактичного проживання одержувачів. Скористатись цим зможуть окремі категорії громадян, а саме люди з інвалідністю першої групи, особи, які за висновком лікарсько-консультативної комісії не здатні до самообслуговування та потребують постійного стороннього догляду, особи, які досягли 80-річного віку, одержувачі державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, а також отримувачі допомоги на догляд. Особи з вище зазначених категорій отримуватимуть пенсії та грошову допомогу за власним вибором, або через організацію, відібрану на конкурсі, або через обраний самостійно банк з числа уповноважених. Сьогодні розпочинається прийом заявок на отримання допомоги від держави на період карантину. Так, представники бізнесу червоних зон Запорізької області, зокрема, можуть подати заявку на отримання карантинних 8 тисяч гривень. Подати заявку для оформлення виплат можна через застосунок або чи портал «Дія». У цій системі є функція відсіювання тих, хто не підходить за критеріями для виплат допомоги. Нагадаємо, уряд визначив перелік сфер діяльності, працівники яких можуть претендувати на державну допомогу. Перелік цей досить довгий і стосується підприємств чи компаній, що були змушені припинити роботу через карантин. Це роздрібна торгівля, громадське харчування, заклади культури і спорту. Продовжуємо програму. 10 квітня відбулася всесвітня еко-ініціатива озеленення планети, мета якої – висадити мільйон дерев по всій планеті та змінити екосвідомість людей у всьому світі. Як Запорізький регіон долучився до цієї ініціативи і чи вдалося досягти мети, нам розкажуть наші гості. Галина Азарова, програмна менеджерка благодійного фонду «Соціальні ініціативи бізнесу», співорганізаторка проєкту «Озеленення планети» у Запорізькій області, та Вікторія Біла, комунікаційна менеджерка фонду та проєкту. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Отож, чи вдалося реалізувати поставлену мету? Вдалося, проте ми лише розпочинаємо. Хочеться сказати, що еко-ініціатива лише стартувала 10 квітня, триватиме вона включно по 22 квітня. Усі охочі зможуть ще долучитися з метою поліпшення екосистеми нашого міста, регіону, області та висадити індивідуальне дерево. Організаційні роботи вже тривали, ми вже висадили деяку кількість дерев. Тож акція ще триває. Ви сказали, що акція триває, можна долучитися. Яким чином, як це зробити? Можна зареєструвати своє індивідуальне висадження. Таким чином ви заходите на офіційний сайт Greening of the Planet, озеленення планети, реєструєте власне дерево, саджаєте його, викладуєте світлину у соцмережу, тегаєте саме цю акцію, і все, ви вже учасник. Тобто ваше дерево буде приплюсоване до основного рекорду, який буде підсумований 22 квітня. Якщо, наприклад, це зробили не сьогодні, а тиждень тому, чи можуть ось таким чином теж долучитися? Якщо тегнути, так, ми за світлиною, за тегами, ми знайдемо і приплюсуємо до спільного рекорду. Яке саме дерево? Не треба ось мати якісь сорти, там, можливо, фруктові якісь? Ось маємо такий цікавий досвід
з ОТГ, там люди індивідуально висаджують фруктові дерева, хтось висадив у себе на території, і це також враховується. Тобто від яблуні до сосни, яке ви, власне, захочете, таке й висаджуєте. Давайте згадаємо, що відбувалося саме 10 квітня. Чи багато людей долучилися як в місті, так і в області? Чи були серед них діти? Ну, дивіться, давайте повернемося в предісторію. Взагалі-то акція мала відбутися 20 березня, але ми всі розуміємо те, що відбувалося в країні. На жаль, через пандемію, через переведення різних зон там з червоної, з помаранчевої до червоних, акція була перенесена на 10 квітня. Але ми розуміємо, що формат акції, він вже не мав би відбутися, як заплановано було на національному рівні і міжнародному рівні в цілому, тому це була переформатована індивідуальна висадка, про що вже сказала Вікторія. І щодо дітей, саме 10 квітня, коли ми розпочали саме цю індивідуальну висадку, на тих локаціях, а я зосереджу, це було більше 15 по області з урахуванням міста Запоріжжя, міста Мелітополь, місто Бердянськ, діти не були присутні як учасники, тобто ми не запрошували, тому що обмежувані оці заходи, які потребують в умовах карантину, вони все ж таки були дотримані у повному обсязі, і наші координатори, волонтери, які були присутні там чи ну на ті чи інші локації, це суворо ми попередньо проговорювали і узгоджували, тому що ми розуміємо, що, ну, на жаль, статистичні дані дуже такі, ну, сумні. І щодо дітей, як було, наприклад, минулої акції в 20-му році, коли у нас навіть учбові заклади класами виходили, там потоками виходили і масово висаджували, такого цього року не було. У нас учасники були шкільні освітні заклади, але без участі класів і взагалі дітей як такових. Які саме дерева висаджували і де? Так. Дерева у нас були основні – це клен, це липа, це соснові, наприклад, за участі лісомисливських господарств і Запоріжжя, і області було висаджено понад 25 тисяч сіянців, це маленькі сіянці, це невеликі дерева, але вони рідкої породи, сосна кримська була, тобто в великій кількості по області цих висаджено. Також це був горіх, це була верба в місті Запоріжжя, і таксодіуми. Це кіпарісові, якщо іншими словами. Дуже люблять воду саме ці кіпарисовики. Дуже цікава рослина, тож запоріжці з задоволенням побачили ці дерева, висадили їх. Це окрема історія, як це все відбувалось. Проте через карантинні умови, як сказала Галина, масовості такої не було. Проте маленькі все ж групки людей були, які висаджували таксодіуми і клени, і буквально зароджували нове життя, вкорінювали на нашій козацькій землі нові дерева. Щодо порід дерев, то вони також були попередньо погоджені, тому що ми розуміємо, що самостійно там придбати або ті партнери, які долучалися, просто так, аби хто що брав, саме на локації, які були погоджені, вони попередньо узгоджували, щоб це відповідало естетичному вигляду, відповідно до ґрунту на тій чи іншій ділянці. Тобто, щоб це було захід був не для того, щоб аби щось посадити, щоб це було все ж таки мало і естетичний, і екологічний спрямований. Ви зазначили, що серед порід є і ті, які потребують особливого догляду. Так, особливого догляду, наприклад, ці ж таксодіуми, вони потребують багато води, тож на деяких локаціях саме таксодіуми висадили біля води, аби вони корінням могли до неї діставатись. З таким чином, такі дерева, як липи, клени, остролисті, вони за ними доглядають, як за звичайними деревами. Хто доглядає? На чий баланс ці дерева? Ну, дивіться, як і минулого разу, у нас, знову ж таки, за підтримки і міської влади, і обласного значення, там, де була здійснена висадка, ці всі дерева будуть поставлені через рік, які будуть прижиті, тому що ми розуміємо, що є
факти, коли дерево може не прижитися, ну, тобто такі моменти. Всі або дерев... вандали допомогли. Або, так, да, з те, з чим ми минулого року також стикалися, але сподіваємося на екологічну свідомість суспільства, і ми минулого року на цьому акцентували увагу, що давайте будемо все ж таки екологічно відповідальними, і якщо ми садимо, то, будь ласка, і проговоримо цілі. Повертаємося до питання, вони будуть взяти на баланс, і через рік вже почнуть їх доглядати повноцінно, тобто це регулярне поливання, це обрізка, якщо там якась необхідна буде, це і добрива, і так далі. Тобто догляд буде відповідний. Що стосується окремих локацій, наприклад, як учбові заклади, то це безпосередньо учбовий заклад, наприклад, як Козацький ліцей, там, де виходили адміністрація безпосередньо, і говорили про те, що коли вже діти повернуться до повноцінного навчання не в онлайн-режимі, тобто далі будуть ці дерева доглядатися саме дітками. І все ж таки, попри всі карантинні обмеження, цього року вдалося об'єднати людей навколо цієї теми? Так, ми стикалися з різними перешкодами і моментами, які стосувалися саме червоної зони і так далі, але все ж таки з конструктивним діалогом, з підтримкою одне одного, з дотриманням відповідних умов, маски, антисептики, все, що було потрібно, навіть термометр на кожній з локацій з вимірюванням температури. Тобто це все вдалося, і важливо, що це було присутність до 10 осіб на тих чи інших локаціях. Тому масового виходу не було, і дотриманням всіх відповідних норм, як казала раніше, координатори і волонтери, там, де ми особисто не могли бути присутніми технічно, це все контролювалося і відповідно. Чи достатньо таких екоініціатив раз в рік для того, щоб суспільство зрозуміло шанобливе ставлення до довкілля? Якщо говорити саме про Запоріжжя, то наша відповідь – ні, тому що шанобливе ставлення формується роками, і однієї акції у рік недостатньо. Ось ми бачимо дуже позитивний відгук у людей, які посадили дерево перший раз, вони зрозуміли, як це вау, вау-ефект був, однозначно, вони захотіли ще посадити. Тож ми бачимо активність людей у місті та області, які хочуть це робити ще, тому що ми знаємо, як наше Запоріжжя потребує зелені, тому саме оці зелені насадження – це те, що нам наразі дуже потрібно, і люди, що саме головне, вони готові це підтримати, нові акції, нові екоініціативи та проєкти. У нас з попереднім заходом, який був ось буквально осінню 2020 року, цього року зареєструвалося понад 2000 охочих, які хотіли долучитися до цього процесу. Але все ж таки багато кому довелося все ж таки відмовити в особистій участі. І саме завдяки якраз от сплеченості на українській об'єднаності всіх зацікавлених, це і влада, і бізнес, соціально відповідальний бізнес, наголошу, і громадські представники громадянського суспільства, і просто охочі, тому ми дуже дякуємо всім, хто долучився до нас, тому що це дійсно важливо як для нашої міста, так і області. Ну і крім того, ще можна долучитися до 22 квітня. До 22 квітня, так. Нагадайте ще раз, як це зробити. Робимо світлину, реєструємося на офіційному сайті «Озеленення планети», просто так ось і вбиваємо у наш Google, або чим ви користуєтесь. Реєструєте дерево, власне, викладаєте світлину, як ви його саджаєте, у соцмережу, тегаєте «Озеленення планети 2021». Ми вас знаходимо за тегом, додаємо ваше дерево до нашого рекорду, до вашого рекорду, до нашого спільного рекорду. І, можливо, ми дійсно змінимо наш регіон на краще. Ну що ж, на цьому перший блок програми «Між нами» добігає кінця. З нами були Галина Азарова, програмна менеджерка благодійного фонду соціальної ініціативи бізнесу, співорганізаторка проєкту «Озеленення планети» у Запорізькій області, та Вікторія Біла, комунікаційна менеджерка фонду. Ми на цьому не прощаємося, зустрінемося за мить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Ну що ж, друзі, продовжимо програму «Між нами». Власне, ще раз нагадаю наші координати, за якими можете долучатися. Це наш YouTube-канал «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.media. І не забуваємо про найголовніше. Це наш студійний вайбер, де ви можете теж долучатися у вигляді думок або запитань з нашими гостями. Тож, 095-92-00-356. Отож, долучайтеся до нашої програми. Будемо у другій частині говорити про екологічну психологію. Ну, а поки що новини. Стартувала всеукраїнське обговорення перспектив розвитку острова Хортиця в рамках дискусійної платформи «Хортиця. Видатна історія. Велике майбутнє». Стати учасником розмови мав змогу кожен охочий, треба було лише заповнити відповідну Google-форму. Загалом, під час обговорення від учасників заходу надійшло декілька десятків пропозицій та ідей, зокрема, це облаштування велодоріжок, створення освітнього середовища для школярів, цифровізація послуг, забезпечення доступності для осіб з інвалідністю, маломобільних груп населення, встановлення систем безпеки, сучасного освітлення. Водночас всі наголошували на бережливому ставленні до природи острова та збереженні автентичності. З метою нерозповсюдження коронавірусної інфекції міський громадський транспорт проходить щоденну санітарну обробку салону з додаванням спецзасобу. Групи працівників залучених підрядних організацій також виїздять на кінцеві зупинки, де проводять додаткову дезінфекцію автобусів, трамваїв та тролейбусів. У салоні промивку виконують як вручну, так і зі спеціального розпилювача під тиском. Обробляють підлогу, поручні, сидіння, всі поверхні, яких торкаються люди. Користуються спиртовмісним розчином, який не завдає шкоди здоров'ю, є цілком безпечним. Продовжуємо програму «Між нами». Останнім часом тема екології стала звучати голосніше. Ми почали замислюватися про непотрібне сміття, навчилися контролювати своє бажання взяти черговий пакет у супермаркеті, але все ж таки, на якому рівні екосвідомість містян зараз і що таке екологічна психологія, розповість наша гостя, психотерапевтка Анна Прішутова. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Пані Анно, екосвідомість містян зараз на якому рівні? Наверное, не сильно я удивлю, если скажу, что на недостаточном. И мы это видим, ну, буквально вообще, можно выйти на улицу, это мы увидим, да, по мусору, например, который остается, по тем же сломанным деревьям, о которых вы упоминали в предыдущей, да, студии с предыдущими гостями, о том, чем мы пользуемся, ну, тот же там пластик и так далее, и вообще, как мы себя ведем с отходами, которые образуются от нашей жизнедеятельности, что мы думаем о промышленных отходах, что мы думаем о загрязнении реки, ну, в общем, и думаем ли мы вообще об этом. Какие причины, почему люди не экосведомы? Ну, на самом деле, вообще такое понятие, оно не очень давно появилось, это где-то там середина прошлого века, даже ближе, ну, к 60-м годам, да, 20 века, и связано оно было, ну, как всегда, с несколькими факторами, например, с тем, один из важнейших факторов, тот, что люди стали точно знать, какой вред мы причиняем планете. То есть появились исследования, результаты этих исследований, говорящих о том, насколько сильно меняется окружающая среда, что меняется в воздухе, что меняется в недрах, что меняется в водах там, да, планеты. И параллельно с этим были исследования медицинские, которые говорили о том, насколько это влияет на здоровье человека. То есть одно дело, что где-то там на другом материке исчезают леса или увеличиваются пустыни, ну или тем более тают ледники в Антарктиде, где-то Антарктида вообще, существует ли она, да? Вот. А другое дело, когда я точно понимаю, что плюс-минус полградуса среднегодовой температуры влияет на мое состояние физическое, на мое здоровье. И это уже, ну, прям так ощутимо дает возможность человеку задуматься, каждому, вообще каждому человеку. И постепенно стали об этом говорить, и эти исследования накапливаются, их больше становится, мы более, ну, четко, что ли, можем представить себе, что является следствием каких наших действий. И с другой стороны, мы понимаем, ну или пытаемся, во всяком случае, понять, что можно сделать с этим. То, та же утилизация отходов, да, ну, разные системы, там, предотвращение появления отходов. И еще есть фактор, который тоже сильно повлиял, это усиление техногенных катастроф. То есть они стали более масштабными, ну и, соответственно, более пугающими, и, соответственно, мы стали задумываться об этом, ну, уже прям напрямую. Усвідомлюючи ці всі наслідки, все ж таки результат очікувати потрібно від цих досліджень, чи, можливо, від прикладу твого оточення, як воно стає екосвідомим? Ну, я думаю, що одно без другого не буває, да, то есть
Откуда я могу знать, что есть опасность? Мне кто-то должен об этом рассказать. И ну, есть разные люди, возможно, я поверю своему соседу, а возможно, я лучше буду слышать и ну, приму к сведению, если это будет экспертное для меня мнение. Да? Конечно, если я живу в окружении людей, которые ничего не думают об экологии, ну, может быть, я когда-нибудь задумаюсь, когда попаду в другую среду. Ну или, опять же, столкнусь буквально в своей жизни с этой опасностью. Ну или с этим дискомфортом, скажем, да. Поэтому, конечно, одно другого усиливает. И внешние какие-то факторы, когда нам говорят, когда все говорят об этом, да много говорят, и когда это вот буквально в моей семье это так принято, так делать. Власне, экологічна психологія – це нове поняття чи ні? Это понятие тоже с конца 60-х, 70-х годов прошлого века, опять же, 20-го, и оно, да, появилось… Ну вот буквально тогда, и это такая, это понятие обозначает ну, целую отрасль, что ли, деятельности человека, она такая направленная, что ли, да, то есть туда входит много разных наук даже, и люди, которые занимаются экологической психологией, с моей точки зрения, не сильно про психологию, потому что там есть от геологов, географов, физиков, химиков, инженеров, архитекторы, биологи и, да, есть психологи, небольшая часть тех, кто туда включен, потому что этот, вот эта вот мультидисциплинарная такая отрасль, да, она пытается вывести некие закономерности влияния человека на окружающую среду, на то, как мы можем изменить, ну, наше место проживания, планету, и обратно на то, как влияет окружающая среда, любая, меняющаяся, предыдущая, это нынешняя, да, на то, как себя человек чувствует, как он себя ведет. И вот соединяя эти направления, знания эти, да, уже тогда вырабатываются меры для того, чтобы как-то жить в контакті друг з другом. Як не зневіритись екосвідомим людям, коли вони ось бачать, що інші навколо не докладають зусиль? Я думаю, що, конечно, бывает, опускаются руки. Очень, ну, прям часто бывает. Но когда я понимаю, что я это делаю не для кого-то, а лично от меня зависит лично моя жизнь, то это большой мотивацией является. И, конечно же, есть такое эффекты такие, когда, например, у нас чисто вокруг, сорить, ну, как-то неудобно. Если появляется первое, ну, брошенный мусор, да, или там разрушенный кусочек дома, то дальше это все, ну, по такой экспоненте нарастает, да. То есть если мы все-таки понимаем, что от каждого из нас зависит что-то, в этом, ну, на это можно надеяться тогда, на какой-то результат. Від кого це залежить? Від влади, від мас-медіа, від людини і, власне, її оточення? Ну, я все еще полагаю, что все-таки даже власть – это все те же люди, не говоря уже о масс-медиа, все те же люди, да. И я считаю, что, конечно, зависит от взаимодействия всех структур общества и от власти, естественно, тоже, потому что мы часто сталкиваемся, как консалтеры, сталкиваемся с тем, что есть предприятие, бизнес, готовый сделать что-то для того, чтобы улучшить, ну, там, ту же пресловутую переработку отходов, да, и они наталкиваются на массу неудобств в организации этого процесса, которые точно должно регулировать государство, да, без государства никак, без масс-медиа никак, потому что четвертая власть все-таки вы, да, ну, и, конечно, каждый человек должен за что-то отвечать в своей жизни. У нас є запитання з Вайберу від Ірини. Як з психологічної точки зору привчити своїх домашніх сортувати сміття? У нас хвилина. Просто делать это. Просто почати просто це робити. Просто это делать, да. Есть красивые штучки для того, чтобы сортировать бытовой мусор. Красивые, контейнеры красивые. Красивые штуки, которые делают гумус потом для растений. Да? Ну, то есть есть красивое, это можно сделать. Но вообще это просто надо делать. Кого складніше все ж таки навчити бути екосвідомими, дорослих чи дітей? Ну, конечно, взрослых, потому что у них уже есть привычки. Ребенок просто видит меня и делает то, что делаю я. Тобто лише власним прикладом можна показати, да, як треба бути екосвідомим. Ну, да. І на завершення, бути екосвідомим – це тренд чи необхідність? Я считаю, что это удачное сочетание. Сейчас есть тренд на эту жизненную необходимость. Ну що ж, друзі,
Будьте в тренді, пам'ятайте про екосвідомість і намагайтеся бути екосвідомими. Саме на цьому наголошувала наша гостя, психотерапевтка Анна Прішутова. На цьому будемо прощатися. Ви дивились і слухали програму «Між нами». З вами були Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Якщо у вас є запитання до наших гостей або, можливо, пропозиції щодо тем, можете надсилати їх на наш студійний вайбер 095-92-00-356. Ну і, звісно, залишайтесь на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».